Ми зіграємо в гру. Ваша ціль – обрати ідеальний матеріал для покрівлі. У вас є 5 секунд. Час пішов. Гравці 1 і 123 вибувають. Гравець номер 356 перемагає, бо бітумна черепиця «Акваізол» – найкращий вибір для скатної покрівлі. Це сучасний матеріал, створений за усіма нормами європейської якості. Має багату палітру кольорів, малу вагу, довгий термін експлуатації, підходить для покрівлі будь-якої геометричної форми та зберігає тишу під час дощу і граду. Стань переможцем і ти! Заходь на наш сайт та роби замовлення. «Акваізол» – надійна покрівля, затишний будинок.